25 років відділяє Чорнобильську катастрофу від аварії на атомній станції Фукусімі. Чверть століття між двома найбільшими техногенними катастрофами людства. Чверть століття, але питання одні й ті ж. Яку планету ми залишимо для майбутніх поколінь? Якою вона буде для тієї малечі, яка підростає зараз? І чи варто науково-технічний прогрес, постійна потреба в енергії, ризиків, які ми несемо? І ключове питання, що важливіше – безпека чи економіка? Немає відповіді на ці питання, але воно очевидне. На нас відповідальність за майбутнє планети. Сьогодні, як і в минулому, ті люди, які ліквідували наслідки Чорнобильської трагедії, які працювали і працюють на станції Фукусімі, це всі герої. І я кожному з них дякую за їх професіоналізм і за їх відношення до нашої планети. Бажаю всім міцного здоров'я і довгих років життя. Ми завжди солідарні з нашими друзями, з Фукусіми, в вашій трагедії і в нашій трагедії. І ці кібоші, які тримають наші дітки в руках, це символ нездоланної волі ваших людей, які перемогли аварію на Фукусімі. Ми солідарні з вами, вся Україна і весь світ сьогодні з Фукусімою.